Нині, за даними Міністерства охорони здоров'я, загальна добова кількість тестувань методом ПЛР та ІФА становить в середньому 27-29 тисяч. Ми на цьому не зупиняємось. Ми і надалі в нас в планах максимально збільшувати можливості, потужності наших лабораторних центрів для того, щоб вони збільшували цю кількість. Зараз в планах збільшити в два рази від тої кількості тестувань, яка робиться на сьогодні. Ми оновили все обладнання всіх лабораторних центрів. Ми закуповуємо далі, розширюємо потужності. Окрім цієї складової обладнання, нам треба було, і зараз ми активно займаємося цим останні місяці, це кадри, це люди, які безпосередньо працюють, які роблять ті тести, які ми отримуємо там кожного дня. І ще раз хочу наголосити, що ми хочемо збільшити в два рази тестування вже в планах наших, те завдання, яке я ставлю, щоб на вересень місяць ми вже вийшли на такі показники. Роблячи заяву про збільшення до вересня кількості тестувань удвічі, Максим Степанов наголосив, що Міністерство охорони здоров'я робить все можливе, щоб надавати ефективну медичну допомогу хворим на COVID-19. Протягом всього періоду епідемії міністерство разом зі всіма інституціями влади удосконалили систему реагування на такий виклик, як коронавірусна інфекція. Маленький приклад. На початку квітня, коли я очолив Міністерство охорони здоров'я, ми робили десь близько 200-250 тестів ПЛР на день. Сьогодні ця цифра, ви це бачите, від 13 до 14 тисяч тестувань на день. Міністр охорони здоров'я також пояснив, чому немає можливості збільшити кількість тестувань прямо зараз. Бо лабораторії сьогодні працюють на максимальній потужності, працівники без вихідних, обладнання не вистачає. За його словами, всі ці питання уряд планує вирішити до вересня. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські звісті.